яке було колись на Україні. І так, з давніх дален людям відомо було дерево життя, на якому росли вірочки, листочки. Перший – це символ минулого часу, другий – теперішній, третій. Добрий день, наші мами! Добрий день, дедусі! Добрий день, мої дітки, бабусі, дідусі! Звичайно, гості всі! О, сини мої, ви на славні запорізькі сіті! Стромі тут постріліть, покладіть по шматку хліба і сала, бо такий же звичай козаків. Підходите до цього велика дуба і приносите йому жертву. Thank you.
Yeah.
Назад і так. Рідні хаті, тих дзвіночкові традицій багато, що вітає казку.
Не пахайте козацького роду, не буде роду. І дуже гарно. Зараз всі дітки підуть до своїх батьків, і ми подивимося, яка велика наша родина. Може в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовтне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина є вічна зернина на невмирущому полі життя. Бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовтне, і гине, вітром розвиває.